Ваша дитина геніальна. Чи знали ви те, що ваш малюк прийшов в цей світ своєю купою сильних сторін, талантів та геніальностей? І саме від раннього віку в перші 6 років життя залежить все майбутнє. Чи буде дитина легко навчатися, чи навчання буде даватися складно, чи буде дитина впевнена, чи буде боятися нових речей. Все закладається на рівні нейронних зв'язків в голові вашого малюка. І при правильній фізичній та сенсорній активності з раннього віку ви активуєте суперпотенціал мозку вашого чарівного малюка. А весь секрет в тому, як природа придумала розвиток ваших дітей. З моменту народження до 6-річного віку формується найбільша частина мозку. Кожен день має значення. Якщо ваша дитина мало рухається, багато дивиться мультиків, не розвиває свій баланс та не тренує мануальні навички, погано розвиває рухливість та не відпрацьовує базові рухи, які треба зробити багато разів в перші 6 років життя, перш ніж піде в школу. Якщо цього недостатньо, дитині буде набагато складніше досягати своїх цілей. Впевненість дитини залежить від кількості фізичних та сенсорних повторень базових речей. Для цього світові спеціалісти розробляли багато десятиліть програми правильного розвитку мозку і тіла, базуючись на природних методах. Приєднуйтесь до команди свідомих батьків проєкту «Усі діти генії» та отримуйте структуровану програму розвитку. Займайтесь всього 10-20 хвилин на день цікавими іграми, які розвивають скритий потенціал вашого малюка. Та розвивайте дитину впевнену, розвинуту, розумну, спортивну та щасливу. Тому що вона розуміє, чого хоче від цього життя і реалізує всі свої життєві плани легко. Перші і найшвидші батьки завжди отримують бонуси. Скористайся можливістю приєднатися до програми знижку 50%. Розвивай малюка і роби баланс свого життя.